Розказати правду про статки і майно за кордоном вимагають народні депутати від президента Петра Порошенка. Відповідний лист відписали 40 парламентарів. Що ще хочуть дізнатись, і хто вже відреагував на такі вимоги? 40 народних депутатів підписали лист до президента Петра Порошенка з вимогою прокоментувати свої статки, майно за кордоном, кримінальне переслідування опозиційних політиків та призначення на керівні посади людей з власного оточення. Відповіді на ці питання депутати хочуть отримати на публічній зустрічі або прес-конференції, куди закликають прийти президента. Листи з підписами на своїй сторінці у Фейсбуку оприлюднив народний депутат Віктор Чумак, який входить до парламентського антикорупційного комітету. Зокрема, у листі вимагають, аби Порошенко прокоментував інформацію про офшорні рахунки за кордоном, володіння незадекларованим зерновим та крохмальним бізнесом у Росії, підкуп народних депутатів. А також зловживання владою з метою виграшу тендерів на постачання обладнання українській армії під контрольними підприємствами за завищеними цінами та незаконне заволодіння земельними ділянками серед підписантів керівники фракції Батьківщина та самопоміч, представники фракції радикальної партії, а також члени фракції Блок Петра Порошенка. На лист відреагував голова президентської фракції БПП Артур Герасимов. Питання викладені у листі. Він назвав фейками і брудною технологією підписантів. Інформацію про наявність бізнесу Порошенка у Росії Герасимов спростував, сказавши, що вона є безпідставною. Також додав, що липецьку кондитерську фабрику давно закрили. Народний депутат України позафракційний, один з підписанців цього листа Юрій Дерев'янко сьогодні в нашій студії. Доброго ранку. пане Юрію. доброго ранку. Ну, от бачимо, що ви підписантом документу листа, який Артур Грасенко назвав, що немов це фейк. Навіщо ви фейки підписуєте? Одразу таке запитання знаєте, жодного факту, який викладений в цьому листі, це не є фейк, це є інформація із українських змі і зарубіжних, зарубіжних змі, які стали основою цього листа, і хочу нагадати нашим шановним глядачам про те, що ми не тільки цей лист підписали, а я також ініціював відповідну процедуру. Яка передбачена Конституцією, для того, щоб ці всі факти розслідувати, і ми маємо вже 63 підписи народних депутатів стосовно офіційної процедури порядку розслідування злочинів президента в порядку імпічменту, де нам треба набрати 226 підписів народних депутатів, і в основу і цього звернення і проекту постанови щодо початку процедури розслідування лежать одні й ті самі факти, які ми маємо з боку. Українських змі з боку міжнародних змі з боку розслідувачів. От і ми дійсно хотіли б, щоб ці розслідування були проведені об'єктивно. Якщо тим більше е, представники президента вважають, що це фейк, то тобто немає взагалі що чого боятися. Дивіться, 266 голосів вам потрібно підписів 226. Так. 226. Їх е, Їх не знайдете. Ну будемо відвертими, будемо адекватними. Але е, я так розумію, що основне завдання це донести цю інформацію, а не е, Шукати голоси, тому що ну чи, чи ви відчуваєте в собі силу 에, знайти 226 голосів. Я вважаю, що українське суспільство, українці повинні точно знати, хто підписав, а хто не хоче підписувати. Наприклад, якщо не хочуть підписувати блок Петра Порошенка, так якщо не хоче підписувати радикальна партія, якщо не хоче підписувати народний фронт, якщо не хоче підписувати там опозиційний блок, і інші, то це означає, що ці люди просто хочуть покривати можливі злочини. Нам треба чині... поговорити про які злочини так можливі Злочини ми говоримо. про це сьогодні скажемо обов'язково. Але спочатку хочу знати: лист відкритий декілька днів. В ним зачитуються і депутати, і просто українці. А чи читав цей лист президент і чи відреагував якось він чи блок Петра Порошенка? Ми не маємо відповіді від пана президента. От, на рахунок реакції інших представників блоку Петра Порошенка, мабуть, ви самі краще, самі краще знаєте, але це не знімає питання, яке сьогодні є, яке сьогодні стоїть. Адже ви чудово розумієте і знаєте, що сьогодні всі ті факти, які. Тут систематизовані і систематизовані і в цьому листі, і в нашому проекті подання що письмового подання щодо розслідування порядку процедури імпічменту. Ці всі факти висвітлені були скрізь. От я пропоную зробити наступним чином: нагадаю, депутати звернулися до президента створити прес-конференцію, організувати прес-конференцію, на якій він дасть відповіді на ці запитання, на ті звинувачення чи ті підозри, які викладені в цьому листі. Уявимо, що оскільки немає реакції президента, давайте дамо змогу все ж таки віртуально відбутися цій прес-конференції. Ви скажете ті основні претензії чи звинувачення, які є в листі. А ми звернемося до пана Петра Олексійовича, що наша студія може бути платформою відповіді, якщо ви не хочете зустрічатися з ока на око з тими депутатами, які висувають ці претензії. Тобто, в нашій студії і запитання прозвучать, і за вашого бажання, пане президент, відповіді, ви знаєте, ця форма листа це дійсно. Форма е, звернення до президента, враховуючи те, що 226 депутатів поки що немає, і більша частина народних обранців, які в тому числі представляють блок Петра Порошенка, покривають можливі злочини Петра Олексійовича, хоча мало би бути е, слідство. І це слісто мало би здійснюватися е, незалежною тимчасової слідчі спеціальної комісії у Верховній Раді, як це передбачає е, конституція, і ми мали би отримати ці відповіді не просто в режимі, от як ви кажете, прес-конференції, а в режимі реального проведення проведеного слідства. От але ми чудово розуміємо, що е, поки що немає 226 голосів, тому ми звернулися до президента, який хоче. Можливо, хоче спростувати ці всі закиди, угу. які сьогодні лунають із міжнародних і українських змін. Тому давайте буквально по кожному пункту По цим закидом, Давайте значить перший перший пункт, який стосується цих закидів, Ви чудово пам'ятаєте, коли з'явилися панамські папери, офшорні, які не стосували, які стосувалися незадекларованого майна пана Порошенка. От і в різних офшорних юрисдикціях і сума уникнення від оподаткування значить сягає суму понад 25 мільйонів доларів. Це той. Перший пункт, який ми пропонуємо, щоб пан президент спростував, от і щоб він дійсно міг дати відповідь на ці запитання. Угу. Другий пункт стосується схеми Роттердам Плюс, де внаслідок закупівлі вугілля за завищеними цінами призвела до підвищення тарифів на комунальні послуги, де кожен українець платить сьогодні за завищені комунальні послуги, і сума таких переплат уже понад 20 мільярдів гривень. До речі, вчора був Артем Ситник на нашому комітеті запобігання протидії корупції, і він підтвердив суму в 15 Дцять мільярдів гривень, от і, за оцінками експертів за, за, <свист> за оцінками експертів, яка вже зараз по факту, начебто, переплачена, і мова зараз іде про те, що така кримінальна справа у них є у набу і відповідні процедури там проведення експертизи економічної, все іншого, це ті наступні кроки, які мають бути зі треба сказати. До речі, що «Роттердам Плюс, так з різними оцінками, понад 20 мільярдів гривень переплатили. Але е, якраз про «Роттердам Плюс і «Роттердам-09», е, новий законопроект, про який будемо говорити. Сьогодні, в наступній годині, тому обов'язково залишайтеся. Нікуди не йдіть з доброго ранку, країни. Е, наступне, наступне питання, яке я хотілося б, щоб президент е, дав пояснення, це яким чином так стається, що підприємства, де він є бенефіціарним власником, тобто власником підприємств українських, е, які е, продають свою продукцію в армію для армії от, за завищеними цінами в 3-4 рази більше ціни. Це і бронетехніка, це і різні ремонти, які здійснюються його підприємствами. Яким чином так стається, що е, ті генерали, яких він призначає на посаду, значить вони е, саме укладають. Угоду з цими підприємствами, де продукція завищена в кілька разів, і найгірше те, що можливо якісніше, найгірше те, що якраз на неякісніше, ми ага. маємо багато скандалів і стосовно Богданів швидких допомог, і стосовно бронетехніки, яка значить не відповідає якості, і при цьому, при всьому, ми маємо заблокований закон про. Кримінальну відповідальність за придбання неякісної техніки збройним силам України і військовим формуванням, який висить уже два з половиною роки в парламенті, проголосований увага парламентом, але заблокований президентом Порошенко через його посіпаку, через його депутата-винника від блоку Петра Порошенка, який вніс постанову, щоби проголосований Верховною Радою закон. Був заблокований і не підписаний, уявляєте? Тобто ми проголосували 2,5 роки назад за якась безпрецедентна схема. Це, я вперше чую, що таке може відбутися. Це схема 1793, uh -huh. три, законопроект, uh -huh. який передбачає внесення до кримінального кодексу відповідальності осіб, які купують техніку от таку, неякісну для армії і продають, і цей закон був проголосований 2,5 роки назад, і до цього часу заблокований, щоби парубі не міг його підписати. А, до речі, з приводу цих закупівель в армію чи є вже відкриті як кримінальні права? провадження? і чи так, цими кримінальними провадженнями займається також, також набу От, Чи відомі вже якісь прізвища чи е, називають поки що поки що ми не маємо цих прізвищ, Ви чудово бачили і і що відбувається сьогодні з набу, uh -huh. яким чином намагається вся вертикаль його блокувати діяльність, в тому числі через спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, через СБУ, через Генеральну прокуратуру. Тому е, зараз робляться всі зусилля для того, щоб ці справи зависали, не рухались, тому що ми чудово розуміємо вибори президента. Почались, от і звісно, що там, де і, президент звісно, з одного Порошенко боку будуть підігрівати цими фактами. З іншого боку, розумієте. ми не почуємо відповідей. Але я пропоную перейти до наступної теми, тому що дійсно цей лист насправді не є відкритому доступі, Можна прочитати його. А є ще одна надзвичайно важлива тема В нас стосується мас-медіа. Голова депутатської фракції Батьківщина Юлія Тимошенко вимагає розслідувати купівлю президентом України телеканалу Тоніс для створення телеканалу Прямий з відповідною заявою. Вона звернулася до антикорупціонерів. Та генпрокуратури за її словами, колишній представник партії регіонів Володимир Макеєнко давно співпрацює з Петром Порошенком і сприяв в проведенні цієї угоди. Публічно хочу звернутися до Набу на ЗК та ГПУ. Вважайте це моїм депутатським запитом. Хлопці, якщо ви взагалі виконуєте для України хоч якісь функції, то негайно треба розслідувати купівлю прямого каналу Петром Порошенком через підставних осіб у сина Януковича. Пан Макеєнко – це давній партнер Порошенка. Ця оборудка коштувала мінімум 10 мільйонів доларів. Ну от, ще одне запитання до Петра Олексійовича знову ж таки про статки Порошенка і про його володіння, скажімо так, прямі чи не прямі, і з приводу е, цього телеканалу. Що вам відомо, ви знаєте, серед всіх інших питань, які ми так також ставимо пану Порошенку, є також питання, яке стосується того, що він останнім часом здійснює намагається здійснити повний контроль над всім телевізійним ефіром, над всіма медіа. От це в тому числі стосується, мабуть, і цього каналу, про який е, Тимошенко говорить

В тому числі, які важелі в нього є. Вони повністю контролює комісію, яка видає ліцензії і на телебаченні радіомовлення, так само, як і повністю контролює всі інші комісії, які стосуються там, скажімо, сфер, де є гроші, тобто НКР, ЄКП і інші. Я вже не говорю про його кума генерального прокурора. Я вже не говорю про інших, інших посадовців, які сьогодні абсолютно чітко виконують не закон, а політичну волю, і навіть не політичну, а скажімо, там незаконну волю Порошенка. Тому Ну, звісно, коли ми говоримо про канали, то ми чудово розуміємо, що до виборів Порошенко хоче взагалі зачистити весь медіапростір для того, щоб залишити тільки ті телевізійні канали, які будуть йому. Дифарамби і оди співати ну насправді але так, але так бути не може, тому що найбільша цінність, яку ми здобули після всіх наших революцій, після революції гідності, зокрема, це свобода слова з одного боку. Так з іншого боку, бачимо, як б'ють журналістів, і на це немає жодної реакції. На жаль, дуже сподіваюся, ця ситуація зміниться. Юрій Дерев'янко, народний депутат України, позафракційний, був гостем нашої студії. І говорили про відкритий лист від депутатів України до президента України і не тільки. А поговоримо ще більше про надзвичайні теми одразу після новин на ЮА 1